Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися рецептом, як я у відпустці приготувала дуже смачний смаколик. А саме закуску – це галета з абрикосами, сиром з пліснявою та горіхами. Вийшло неймовірно. Ідеально підходить для легкої закуски до келиха холодного білого вина. Ну і за традицією, допоки я розповідаю вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. До початку бездріжджеве листкове тісто я зігріваю в кімнатній температурі, тільки не довожу його до кімнатної температури, щоб воно трішечки зігрілося, було еластичним і не ламалося під час трансформації. Далі перекладаю його на пергаментний папір. Гострим ножем з боків надрізаю, роблячи бортик приблизно 1 см шириною. До кінця тісто не прорізаю. Далі виделкою збовтую трішечки одне яйце і змащую краї. Так як в мене не було пензлика, то тому я вийшла становище ось таким методом вилкою змастила. Проте вийшло теж непогано. Бортики намічені не чіпаю, проте серединку добре наколюю виделкою, щоб після випікання можна було опустити серединку донизу. Далі відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч до 180 градусів в режим верх-низ. Після чого абрикоси помиті, розділюю навпіл, забираючи кісточку. Та готую намазку, якою буду змащувати центр галети. Для цього в яйце, яке залишилося, додаю 70 грамів вершкового сиру, сіль, перець за смаком та змішую все до однорідності. Також за вподобанням можна додати трішечку орегано. Після того, як основа випікалася 10 хвилин, я дістаю з печі, виделкою ось так утрамбовую серцевину та додаю зверху ось цю намазку, яку ми зробили. І рівномірно розподіляю по ще гарячому тісту по всій поверхні. Далі викладаю абрикоси одна біля одної щільно, заповнюючи всю площину нашої основи. Далі зверху на абрикоси викладаю сир з пліснявою. Можете брати будь-який горгонзола, рокфорд чи інший, який знайдете, чи який вам подобається. Тож щедро зверху викладаю сир. На таку галету в мене прийшло приблизно 0,5 кг абрикосу та 100 грамів сиру з пліснявою. Зверху на сир додаю декілька листочків свіжого розмарину, розкидуючи по всій поверхні. А з самого верху вже додаю декілька горіхів. Я використовую фісташки, проте сюди ідеально підійде і болоський горіх, також пекан, будь-який, який вам подобається. Горіхів потрібно буквально 20-30 грамів. Можна розламати, як я, руками хаотично накидати, а можна також порізати хаотичними рухами ножем. Відправляю назад випікатися в піч, і після 20 хвилин ось така неймовірна краса виходить. Це дуже смачно. У нас вона з'їлася буквально за декілька хвилин. Просто зникла зі столу. Подивіться, як це смачно та апетитно виглядає. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!